Запобіжний захід клірику УПЦМП Миколі Данилевичу обирає Солом'янський районний суд міста Києва. Раніше Служба безпеки України оголосила про підозру високопоставленому священику. На місці перебуває наша Ганна Рибалка, вона з нами на зв'язку. Аню, як тривало засідання? Так, Віталію, власне, кілька хвилин тому завершилося вже судове засідання. Обирали сьогодні запобіжний захід саме заступнику голови синодальних зв'язків Миколі Данилевичу. Це клірик УПЦ Московського патріархату. Сьогодні прийшли також у залі суду були представники вірян УПЦ Московського патріархату. Приходили задля того, щоб його підтримати. Я нагадаю, що 12 квітня Служба безпеки України оголосила про підозру священнику. Ну і перед початком судового засідання ми побачили, як сам Микола Данилевич заходить до суду. Давайте послухаємо. Пане Данилевич, прокоментуйте, будь ласка. Вам закидають. Я все прокоментую в суді. Ну, не чіпайте, будь ласка, руками. Як ви ставитесь до звинувачень, які Служба безпеки вам закидає? Два мої рідні брати воюють. Один з них є захисником Маріуполя, я в Азовсталі, пройшов Оленівку. І ви знаєте, ми навіть на Пасху 2022 року, десь це було 20-26 квітня, їздили туди з місією, з благословення Блаженнішого. Ця місія була під керівництвом ГУР, головного управління розвідки, щоб забрати полонених. Там в підвалах Азовсталі був мій брат. Я взяв йому три крашенки, бо це була Пасха. В надії передати хоч кимось не вийшло. Ну, от, власне, щойно ви чули, як мав слово сьогодні у залі суду сам Микола Данилевич. Він говорив про те, що не визнає закиди стосовно нього. А я нагадаю, що звинувачення, власне, підозра СБУ йдеться про дві статті. Це стаття за розпалювання міжрелігійної ворожнечі, а також стосовно глорифікації ворожого війська. Йдеться про те, що в полі зору СБУ впали саме два дописи з телеграм-каналу Миколи Данилевича, в яких він обурювався про те, що релігійна громада переходить від УПЦМП до ПЦУ. І, власне, от сьогодні запобіжний захід, який просили прокурори, це був саме про те, щоб взяти під цілодобовий домашній арешт. Ну, давайте послухаємо ще, що говорили в залі суду сторони. Вирішив чинити умисні дії, спрямовані на розпалювання релігійної ворожнечі. Поширив у своєму обліковому записі соціально орієнтованій мережі Телеграм публікацію під назвою «Церковне мародерство». Є ризики, передбачені пунктом першим, а саме в те, що в разі необрання відносно підозрюваного Данилевича запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Підставою для підозри у розпалюванні релігійної ворожнечі стало висловлювання підозрюваного в особистому телеграм-каналі стосовно ставлення до насильства щодо священників Української Православної Церкви та примусове захоплення іншими особами їх храмів. Жодного умислу підозрювання у поширенні наративу щодо виправдовування збройної агресії не було. Сам Микола Данилевич у залі суду розповідав, що він часто виїздить за кордон. Зокрема, від початку повномасштабного вторгнення, приблизно це було з десяток разів, він говорив, що він опікується правами українських біженців. Ну і, власне, в зв'язку з цим були побоювання у прокурорів. Вони боялися, що якщо не буде обрано запобіжного заходу як цілодобовий арешт, то священник може втекти за кордон і не повернутися. Сам Микола Данилевич це спростовував. Ми знаємо, що, зокрема, також і робота закордонна цього священника була і в Швейцарії. Ми знаємо, що там час від часу перебуває також екс-депутат від ОПЗЖ. Це Вадим Новинський, якого часто в пресі називають гаманцем Української Православної Церкви Московського Патріархату. Ну і зрештою, вислухавши всі аргументи сторін і прокурора, і двох адвокатів клірика УПЦМП, суд обрав запобіжний захід. Це особисте зобов'язання. Дякую, Ганно, за розповідь. Ганна Рибалка, наша колега, знаходиться у Солом'янському суді міста Києва, де тривало засідання з обрання запобіжного заходу клірику Московського патріархату Миколі Данилевичу. І це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з 5-ми. Ми повернемося до вас о 15-й із випуском новин.